Закарпатська область бере участь у пілотному проєкті Мін'юсту з реєстрації речових прав онлайн. Про це інформує заступник голови ОВА Олександр Пацкан. Ініціатива спростить процес реєстрації майна, яке було придбане до 2013 року. Раніше для того, щоб зробити якісь дії з такими об'єктами власності, потрібно було подавати чимало паперових запитів. Тепер процедура проходитиме в кілька кліків через дію. Як зауважив Олександр Пацкан, для реєстрації проєкту найближчим часом всі БТІ області долучать до Державного реєстру речових прав.